Нинішня сесія Верховної Ради закінчиться 16 січня. Це передбачено календарним планом, що його затвердив парламент. Згідно з документом, пленарними будуть 3 тижні, розповів перший заступник регламентного комітету Павло Пензеник. На час проведення першої сесії Верховної Ради України проектом календарного плану відводяться для пленарних засідань Верховної Ради 3 тижні, роботи в комітетах, комісіях, фракціях, групах – 2 тижні, роботи народних депутатів з виборцями – 1 тиждень, проведення годин запитань до уряду – 3 години. Закінчити роботу першої сесії Верховної Ради України 8-го скликання пропонується 16 січня 2015 року. На цей пленарний тиждень депутати запланували розглянути зміни до законів, що стосуються нацбезпеки, а також проєкт постанови про звернення Верховної Ради до Держдуми Росії та Володимира Путіна щодо звільнення Надії Савченко. Після ухвалення календарного плану спікер закрив ранкове засідання. Лідерів фракцій та груп покликав на нараду до свого кабінету, а депутати розійшлися працювати у комітетах. Наступного разу в сесійній залі парламентарі зберуться у четвер.